Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Доброго дня. Мене звати Аліна Блохіна, і я вже рада представити вам гості цієї ефірної години. Це політтехнолог Ярослав Макітра. Пане Ярославе, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, наступної сесії Верховна Рада розгляне законопроекти про нацбезпеку України та про антикорупційний суд, а також ухвалить низку кадрових рішень. Такий прогноз зробив спікер парламенту Андрій Парубій під час завершення 7-ї сесії Ради. Без сумніву, ключовим питанням Української Верховної Ради України це має бути питання безпеки і оборони. Вчора на Раді національної безпеки і оборони ми затвердили законопроект про національну безпеку України. Масштабний системний законопроект, який важливий і для організації системи безпеки в Україні, але надзвичайно важливий для інтеграції України в НАТО. Ми також повинні прийняти ряд законопроектів, які необхідні для виконання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Ми повинні завершити виборчу реформу. Колеги, ми повинні розглянути Закон про антикорупційний суд. Як і усі закони, які ми приймали в судовій реформі, ми просили висновки Венеційської комісії і враховували ці висновки. І я переконаний, і цього разу, голосуючи за Закон про антикорупційний суд, ми повинні врахувати всі висновки і рекомендації Венеційської комісії. І, звичайно, у нас велика заборгованість по кадрових питаннях, друзі. Це є склад Центральної виборчої комісії. Це питання вже перезріло. Наскільки мені відомо, в найближчий час має бути внесене нове подання Президента України, і я невідкладно поставлю його на розгляд Верховної Ради України. Але це також і Національний банк, це Рахункова палата, це Уповноважений з прав людини. Власне, ось такі плани і прогнози на наступну сесію озвучив спікер парламенту Андрій Парубій. А у вас, пане Ярославе, хотілося б запитати про підсумки сесії цієї, власне, цього тижня. 3 дні народні депутати працювали над законопроектом щодо реінтеграції Донбасу, проголосували за приватизацію держпідприємств, не включили до порядку денного питання щодо антикорупційного суду. Власне, як ви оцінюєте роботу парламентарів цього тижня? Цього тижня, в принципі, основним ключовим питанням було це законопроект про так званий законопроект про інтеграцію, хоча насправді там суть законопроекту і не в реінтеграції, назви його немає, але це в обіході, скажімо так, вживається такий термін. Цей законопроект був головним, по суті, на цьому тижні. Той факт, що він ухвалений, в принципі, в процесі таких жарких дискусій. І, насправді, це один з небагатьох законопроєктів, напевне, коли президент був ініціатором, вносив певний законопроєкт, але по ходу його розгляду, що в першому читанні були внесені серйозні зміни в документ, і в результаті він був прийнятий, причому як голосами провладних партій, голосами коаліції, так і голосами опозиції, так прийнято говорити, демократичної опозиції, всі, окрім ОПОБЛОКу, фактично, і групи «Відродження». Тому це один з небагатьох таких приклад, справді, певної системної роботи над законопроектом. Але щодо самого документу, звичайно, ключові головні подразники, які там були, це, звичайно, визнання Росії агресором безпосередньо, і, звичайно, це так звані Мінські угоди, які, в принципі, не мають жодної юридичної сили, якщо виходити з правової точки зору в Україні, але тим не менше є головним документом, який регулює війну, фактично, україно-російську, яка зараз триває. Але пунктів, власне, про Мінські угоди в кінцевому результаті законопроекту немає. І, в принципі, це змушувало багатьох, навіть опозиція, яка була не згідна з цілою низкою інших там норм в законопроекті, все-таки проголосувати «за», для того, щоб не бути там звинуваченою в зриві там визнання Росії агресором і всіх інших там нехороших десь речах. Але попри те, до плюсів цього законопроекту варто віднести той факт, що фактично зараз цим документом десь упорядковано управління військової операції, фактично створюється так званий оперативний штаб, і підлаштоване законодавство фактично під сучасні виклики, під сучасні реалії. Бо, по суті, досі було два варіанти проведення таких дій. Це або ведення військового стану, по суті, ведення повністю військових дій, чого не було зроблено в Україні, або був інший варіант, який був, до речі, вибрана антитерористична операція. Але вона не передбачала цілу низку набору тих дій, які фактично українська влада здійснювала. Тобто, де-факто, але де-юре були дуже важкі, дуже важко було підігнати це все під юридичну правову основу. Тому, фактично, цим законопроектом виписані всі ці норми, які спрощують, дають можливість президенту безпосередньо більш оперативно реагувати на події, більш оперативно ввести військові дії. Інша справа, як цей документ буде виконаний, тут є дуже багато загроз, дуже багато небезпек, тому що, по суті,
Ну, йдеться про те, що дуже сильні повноваження президенту збільшуються, попри навіть певні норми Конституції, про що ведуть дискусії правники. І є велика, ну скажімо так, спокуса і небезпека, що ці повноваження, які виписані доволі розмито, але в той же час великі, але не конкретизовані, можуть призвести там до певних зловживань. Але це вже можна буде судити по факту того, як все відбуватиметься. Але на даний момент цей законопроект, ну, цю норму можна віднести, звичайно, в плюс. І в принципі там і питання, зокрема, там покладання на Росії певної відповідальності за те, що відбувається в Донецькій частині Донецької, Луганської області. Наскільки це в міжнародному праві десь можливість на міжнародних судах справді покласти всю відповідальність на Росію і уникнути Україні виплати цілої низки там допомог, які мала б Україна виплачувати в зв'язку з тим, що це режим антитерористичної операції. Це питання дуже дискусійне, попри оптимізм десь влади. Але цей законопроект все-таки, напевно, можна при всіх плюсах і мінусах вважати певним кроком вперед у нормалізації, принаймні юридичних якихось аспектів ведення війни України з Росією. От якраз хотіла запитати вас щодо цього законопроекту, тому що він доволі був дискутивним, як ви вже зазначили, тому що дійсно навіть по ходу фракції упродовж обговорення, упродовж доопрацювання цього документу кілька разів змінювали свою позицію. Ви якраз сказали про те, що опозиція проголосувала для того, щоб, скажімо, захистити себе від нарікань по тому вже, що не проголосували фактично за законопроект, який дійсно там регламентує певні речі, встановлює певні поняття. Чи прогнозованим було для вас голосування? Тому що ще на кінець 2017 року говорили про те, що фактично президентський законопроект дуже змінився. Якраз за рахунок тих поправок, які розглядалися на комітеті, що навіть всередині самої коаліції, знаєте, була якась така незлагоджена позиція. От 280 за. Для вас це був очікуваний момент? Ну, по правді кажучи, вже перед самим голосуванням, вже, напевне, було очевидно і зрозуміло, що підтримка буде велика такого варіанту законопроекту, але справді, ще навіть на початку розгляду цього тижня, вже в другому читанні, такого оптимізму, очевидно, не було. Але велись переговори з нашими і західними партнерами, і безпосередньо визначалися всі фракції в парламенті. Все-таки вдалося вибрати цю форму. Тут же проблема була в чому, і найбільша фактично небезпека зриву цього законопроекту в цілому, тому що президент, в тій версії, які подавав президент, йшлося, зокрема, про так звані Мінські угоди, на яких наполягали, очевидно, наші західні партнери неодноразово на це наголошували. Умовою голосування за цей законопроект і Народний фронт, і ціла низка інших фракцій, умовою голосування за такого роду документ висловлює, власне, те, щоб там не було Мінських угод і так далі. І, в принципі, була дивна ситуація. Президент подає, фактично, одна з основних новел цього законопроекту – це Мінські угоди, але в процесі вже розгляду, в процесі дискусій, навіть спікери БПП вже почали говорити про те, що Мінські угоди не зовсім доцільно втілюють, тому що не ратифіковані угоди і так далі. Хоча, в принципі, логіка в тому є, тому дивним було, чому президент це включав. Тобто, зрозуміло, що був тиск західних партнерів, була спроба десь імплементувати ці угоди, але досить легко відбувся, скажімо, відкат назад. І очевидно, що тут потрібно ще розуміти таку річ, що цим документом, в принципі, Мінські угоди не те, щоб скасовується. Тобто ціла низка законодавства, яке України, воно не є жодним чином імплементоване під Мінські угоди і не буде ніколи, напевне. Але тим не менше, цей законопроект, він, що, власне, наголошував посол Сполучених Штатів перед голосуванням, не повинен закривати шляху до Мінська. Тому, очевидно, таким голосуванням влада не знімає з порядку денного того, щоб все-таки частково норми Мінського протоколу імплементувати в українське законодавство. І якщо слідувати логіці тоді цього документу, Мінських домовленостей, і по-іншому і бути не може. І зміни в Конституцію, зараз у нас прийшли попередні голосування на порядку денному, не зняті з політичного порядку денного, де йдеться про окреме фактично управління цими регіонами, надання широких повноважень. І законопроект відповідний прийнятий, який надає такі повноваження, ухвалений, але він не діє, допоки не будуть виведені російські війська, як вказано в цьому документі. Тобто ціла низка документів є вже на підготовчій стадії, і, очевидно, ще будуть вноситися, які можуть все-таки це питання реалізації Мінських протоколів десь розблокувати. Будуть спроби цього зробити. Але з наближенням виборів, ми вже маємо фактично виборчий рік, не просто буде президенту виконати ті міжнародні зобов'язання, тому що великий спротив як політикумі українському, так і, в принципі, суспільстві щодо повного виконання так званих Мінських угод. Але, тим не менше, до цього питання ми ще повертатимуться, очевидно, депутати протягом парламенту, ще протягом цього року. От міжнародні зобов'язання якраз цікавий момент, тому що фактично цього тижня, знаєте, очікували, що народні депутати бодай внесуть до порядку денного сесії розгляд
законопроєктів про створення Вищого антикорупційного суду. Водночас голосів не збиралося, якщо не помиляюся, всього 183 з 226 необхідних голосів з'явилися тоді у сесійній залі. І, власне, лунала така думка, і навіть у нашій студії політологи говорили про те, що, знаєте, ось так довго билися над цими поправками із реінтеграцією, щоб, зрештою, не встигнути дійти до питання антикорупційного суду. Чи погоджуєтеся із цим? І чому дійсно не стало голосів у парламенті для того, щоб перейти до розгляду цього законопроекту? Тому що це фактично вимога наших міжнародних партнерів. Ну, погоджуюся з тим, що справді процес прийняття законопроекту про антикорупційний суд затягується, але навряд чи можна говорити, що законопроект, який стосувався, власне, території ОРДЛО, як прийнято їх називати, що цей законопроект був покликаний там десь затягнути процес. Він сам по собі не менш важливий і не менш більше подразником є для суспільства, ніж антикорупційний суд. Більше того, по соціології, соціологічним дослідженням, власне, питання війни і миру є дуже найбільш актуальними, по суті, для всіх регіонів України. Тому це самодостатній законопроект, і його опрацювання потребувало окремої уваги. Але чому затягується, власне, створення антикорупційного суду? По суті, антикорупційний суд мав би стати цим таким уже завершальним етапом формування антикорупційних, як прийнято казати, незалежних органів, незалежних від контролю української влади, які мали б розслідувати корупційні діяння, корупційні злочини. І тут, власне, і виникає найбільша загроза для правлячого класу в цілому. Я маю на увазі не тільки там владу, коаліцію, президента, уряду, в тому числі опозицію, весь правлячий клас, правлячу еліту українську. Тому що справді, якщо будуть створені органи, які не будуть підконтрольні в Україні, українській владі, буде важкий вплив на них. Звичайно, це може призвести до низки резонансних і кримінальних справ, затримань, арештів, в кінцевому результаті винесення рішень відповідне. Ми вже бачимо по прикладу НАБУ, наскільки багато гучних справ. До них може бути питань до юридичної площини, але взагалі наскільки багато таких впливових осіб держави попали під розслідування НАБУ, чого раніше в незалежній Україні не було. І, власне, от над тим, хто має управляти, хто має контролювати ці суди, як вони мають виглядати, і точаться основні дискусії. Президент наполягає на тому, в цьому законопроекті, поданому президентському, чітко про це йдеться, що фактично антикорупційні суди мають діяти в тій логіці правовій в Україні, які зараз діють всі суди в Україні, і процедура призначення є відповідна. Наші західні партнери наполягають, що власне громадські організації, в тому числі закордонні наші представники донорів, мають впливати на призначення суддів і на контроль за діяльністю цих суддів, по суті. Оце основні дискусії, чого, звичайно, українська влада не прагне, зробить багато, все можливе, по суті, щоб не допустити цього, щоб випустити з рук контроль над таким органом. А, знову ж таки, наші західні партнери мають іншу думку. І, в принципі, проблема тут влади в тому, що гарантії відповідні, обіцянки справді були дані президентом, нашим керівництвом. Очевидно, помилкою, можна говорити, що це могла бути помилка, коли буде давалися такі гарантії. Очевидно, розрахунок був на отримання серйозної міжнародної допомоги, але вже гарантії дані, тепер, власне, така ситуація заходить в кінчик, що українська влада цього не виконає, можуть бути дуже серйозні наслідки. Ми вже бачимо певні різкі дуже заяви Заходу. З іншого боку, якщо допустити так, справді з'являться в Україні елементи зовнішнього управління на ситуацію в Україні. Чи це добре, чи погано, це вже дуже дискусійне питання, але це часткова втрата суверенітету. От якраз щодо заяв Заходу, власне, Міжнародний валютний фонд наполягає на перегляді законопроекту про антикорупційний суд. Власне, про це заявив директор департаменту комунікації МВФ Джері Райс. Цитую, в листі, який було надіслано органам влади України, висловлена стурбованість Міжнародного валютного фонду щодо відповідності деяких положень законопроекту до зобов'язань України за програмою і до рекомендацій Венеціанської комісії. Тепер ми сподіваємося, що влада врахує ці побоювання з боку співробітників МВФ та змінить законопроект між читаннями в парламенті, сказав Райс. Також він зазначив, що президент Петро Порошенко та директор МВФ Крістін Лагард планують зустрітися на економічному форумі у Давосі. За його словами, обговорюватимуть власне останні події та перспективи реформ в Україні. Так от, питання щодо антикорупційного суду, воно, знаєте, є все одно, попри те, що дійсно дуже обговорюваним, про те, що дійсно, можливо, невигідним певним представникам політикуму, так? Але, власне, є 4 законопроекти, один з яких президентський і 3 фактично альтернативні депутатські. То за рахунок того, що дійсно є кілька документів, у яких виписані подекуди різні положення, чи знайдуться у парламенті компроміс, як гадаєте? Можливо, ухвалять
навіть не президентський законопроект, а депутатський допрацюють, які, скажімо, там більш текст буде більш для них здаватися сприйнятливим і вигідним, так само для того, щоб задовольнити вимоги міжнародних партнерів. Ну, очевидно, що основний пошук компромісу зараз відбувається і відбуватиметься навколо цього законопроекту. Це перш за все між українською владою, в особі президента, і нашими західними партнерами, донорами, як прийнято говорити, України. Тому там буде пошук цього компромісу. І вже, власне, виходячи з цього, можна буде прослідкувати логіку поведінки українського парламенту. Тому що, на відміну, скажімо, від того ж закону про ОРДЛО, тут немає, тут фактично є, можна говорити про певний консенсус між владою і опозицією щодо того, щоб не допустити десь незалежного органу, який би не був міг під контролем. Тому що сьогодні президент один, завтра інший, але тут змінюється вся система. Тому тут однодумці фактично і влада, і опозиція десь за великим рахунком, за окремими там винятками, окремо, можливо, депутатами, але на загал. На відміну від того ж питання про ОРДЛО, де позиції були кардинально різнилися вже в самому залі верху. Тому тут в залежності від того, як буде досягнути які домовленості, який компроміс між президентом та західними партнерами, і буде логіка голосувань в парламенті. Очевидно, що президентська команда намагається відтягнути цей законопроект з наближенням виборів, коли той же Захід буде змушений робити таку, знаєте, вже пряму ставку на того чи іншого кандидата, грати вже в президентську гру. Є, очевидно, сподівання команди президента, що тоді закриють очі на певні речі, на певні нюанси, і все-таки зроблять ставку на президента, і певні питання вдасться такі негативні для української влади відсунути, принаймні, на час виборчої кампанії. Чи спрацює ця логіка? Побачимо, тому що поки заяви дуже різкі і загрози, в принципі, є того, що нам можуть не надавати допомогу і навіть там переглянути певні вже раніше позитивні досягнуті домовленості. От дійсно, ви говорите про те, що заяви різкі, і, власне, от те, про що я говорила, що пан Райс під час інтерв'ю якраз і проанонсував безпосередньо розмову Петра Порошенка із Крістін Лагард під час форуму у Давосі. Спершу він ухилився від відповіді, ну, вже згодом сказав, що будуть обговорювати, що, власне, вони захочуть, але думаю, що про реформи. Як гадаєте, про що йтиметься під час цієї розмови? Тому що дійсно, фактично, МВФ від самого початку дуже різко розкритикував президентський законопроект. Ну, очевидно, що наріжним каменем буде закон про антикорупційний суд. Звичайно, питання не знімається з порядку денного того ж лісу Кругляку, питання української землі, де на Захід наполягає на тому, щоб був вільний ринок фактично десь в цих питаннях. Але я думаю, які б мали питання ставити ще українська сторона, я думаю, воно мало б звучати, проте, як мінімум, в закритій частині, не публічній, це, звичайно, питання квот на вивіз навезення української продукції, а на Заході квот. Тому що зараз ці квоти, які фактично встановлені по асоціації на Україні, дуже швидко вичерпує і подаль. І вигідність цієї угоди є дуже такою зараз. Ну, Україна могла б отримати набагато більше, і можна ставити питання на перегляд і так далі. Тому питань дуже багато і на обговорення, але в Україні зараз важливо, очевидно, якомога все-таки швидше отримати допомогу Міжнародного валютного фонду, попри те, як би не запевняли українські чиновники, що без цього ситуація контрольована, і кожен день будь-який громадянин України може побачити обмінники біля себе і оцінити, наскільки ситуація стабільна. Одна справа заяви, позитивні певні реляції, а інша справа щоденний курс росту, падіння фактично гривні до всіх основних світових валют. Тобто це напряму пов'язано фактично з нашою співпрацею, в тому числі з Міжнародним валютним фондом. От знаєте, така цікава ситуація все одно з цим антикорупційним судом, тому що от і президент, і парламентарії говорять про те, що нам потрібен незалежний антикорупційний суд. Власне, у телефонній розмові з президентом Європейської комісії Жан-Клодом Юнкером Петро Порошенко обговорив прогрес в українських реформах, зокрема питання антикорупційного суду, і, власне, наголосив на тому, що він має бути створений у відповідності до Конституції України та згідно із рекомендаціями Венеціанської комісії. І також додав пан президент, що з паном Юнкером домовилися про продовження цього діалогу у Давосі під час Всесвітнього економічного форуму. Як виходить так, пане Ярославе, що дійсно представники влади декларують позицію, що ми за, нам потрібен антикорупційний суд, і виборюють, скажімо, розгляд цього питання, а насправді виходить так, що, принаймні навіть у парламенті такого бажання, такої жаги немає. Все можна, думаю, пояснити тим, що
вирішується питання по мірі їх поступленості. Тобто немає чіткого продумування наперед всіх ризиків. Воно, то, очевидно, продумання є, але є певне бажання вирішити питання те, що є зараз, і вирішити його сьогодні, і так намагання з дня в день, що я маю на увазі. Дуже правильна, і зрозуміла, і очевидна, і логічна позиція президента про те, що все має бути в рамках Конституції України, створити антикорупційного суду, так далі. Але виникає тепер питання, повертаємося назад, НАБУ, Національне антикорупційне бюро, створено відповідно до Конституції, відповідно до всіх рамок, і відповідно ту діяльність, яку вона здійснює, вона все кореспондується з українським законодавством? Напевно, що ні, але тим не менше створювали депутати. Діючі голосували за створення цих органів безпосередньо, президент був ініціатором цього процесу, і дуже багато позитивних було реляцій про цей орган. Але як тільки він почав справді десь добиратись до українських топ-чиновників, виявилося, що, а ми знаєте, він створений неконституційно. Так виникає питання, а хто був лобістом цього законопроекту, яка відповідальність? Це раз. Два, так звані Мінські протоколи. Вони в якимсь чином кореспондуються з українською конституцією, з українським законодавством? Ні. Але для того, щоб зупинити конфлікт, зупинити ворога, президент, напевне, правильно в той час пішов на те, щоб такого роду угоди укладати. Але знову ж таки, тоді стояло основне питання, яким стояло? Безпека України. Перед тим питання створення незалежного. Завжди Конституція десь була позаду, знаєте. А коли потрібно захистити особисті власні інтереси, на порядок денний з'являється Конституція. Оце, власне, така ця проблема, маніпуляція цим законодавством, вона і підриває фактично основи якогось законотворчого і логічного процесу. Тому що, якщо ми посилаємося на Конституцію, так давайте тоді все приводити до цих рамок, і це має бути основою нашого, в принципі, буття. Так і би мало бути. Але один раз Конституція важливіша, інший раз думка Заходу, третій раз думка взагалі неофіційних представників Заходу. Знаєте, у нас цитується, дуже часто можна навіть почути думку, не настільки важливо, що Конституція, от що сказав там спецпредставник США чи ще хтось. Тут така оцей дисонанс і ця логіка, вона не сприяє такому ефективному процесу і несе загрози, в принципі, і політичні для України в цілому. Власне, крім президентського, є законопроекти авторства Ігоря Луценка, Сергія Капліна та ще один документ написала група депутатів від «Самопомочі». Ми, звичайно, зараз зарано і не зможемо спрогнозувати, за який законопроект дійсно там голосуватимуть депутати, але от на вашу думку, пане Ярославе, як голосуватимуть фракції взагалі? Ми загалом розуміємо, що певні моменти, певні там поняття і напрями діяльності, і процедура створення антикорупційного суду, вона буде, скажімо так, десь приблизно однаковою. Як гадаєте, от фракції, політичні групи, як будуть розподілені їхні голоси під час цього голосування? Тут в чому відмінність навіть процесу створення антикорупційного суду, на думку Заходу, від того створення НАБУ і інших органів антикорупційних, які створюються за допомогою наших західних партнерів. Якщо раніше ставилися умови про те, що мають бути там наглядові ради громадські, які мають серйозний вплив на кадрову політику в тих органах, фактично є, по суті, контролюючими, що не було прямої умови, що це мають бути не громадяни України, тобто фактично це складається з українців. То що вже стосується антикорупційного суду, вже прямі вказівки про те, що це мають бути представники донорів, по суті, іноземців. Очевидно, що рівень довіри до української не тільки влади, а навіть до громадського сектору на Заході став ще меншим, тому вже фактично вводиться такий елемент уже прямого, по суті, правління, навіть не впливу на судову систему України, навіть не за допомогою вже громадської організації України, які, очевидно, в Заході побоюють, що навіть ці громадські ради можуть бути підконтрольні владі в тому чи іншому вигляді. Тому, власне, це ще такий важливий, цікавий момент. Тому, я думаю, компроміс про те, щоб контролюючими органами були, зокрема, в кадрових питань і так далі, громадські ради, які складається з українських організацій, з українських громадян, це те, за що, в принципі, ще можуть проголосувати опозиційні сили політичні, швидше проголосують, маю на увазі там в переважній більшості, можна знайти якийсь певний компроміс під цей законопроект, ніж коли справді будуть вводитись прямі закордонні фактично керівники цього процесу. Це вже пане Ярославе, ми до нашої розмови повернемося. Зараз на прямому зв'язку з нами позафракційний народний депутат України, член парламентського антикорупційного комітету Борислав Береза. Пане Бориславе, доброго дня. Чи чуєте нас? Доброго дня, дуже гарно чую. Пане Бориславе, власне, скажіть, будь ласка, з чим пов'язано таке небажання парламентаріїв вносити до порядку денного питання про створення антикорупційного суду? Чому відклали теж до наступної сесії? Я можу сказати, що це виключно за бажання деяких депутатів чи груп, тому що, розумієте,
це виключно в канві їх політичних позицій, які вони бачать зараз, щоб показати своїм виборцям, які вони принципові і що вони отак от бачать свою політику. Але згідно законом вже на наступній сесії в лютому ми будемо розглядати цей законопроект. Тому те, що зараз ми побачили, це виключно оттягування часу і не більше. Чи знайомилися ви з усіма документами, і з президентським, і з депутатськими альтернативними документами? Які з них вам видається найбільш якісно виписаним і підготовленим? Казати про те, що які якісно більше виправдані, які ні, це можемо казати довго і розбирати їх дуже ретельно. Але ми всі розуміємо, що коаліція буде голосувати за президентський законопроект. Тому треба брати його, переробляти, доповнювати, доводити правильно і робити його таким, який згідно він буде відповідати тому, що хочу побачити від нас Венеціанська комісія, яка є провідною комісією згідно права і демократії в Європі. Тому зараз ми повинні проголосувати на першому читанні, після чого ми подаємо правки, я вже готую правки до цього законопроекту, і після того друге читання, і ми будемо мати закон про антикорупційний суд, але я хочу, щоб всі зрозуміли, після закону про антикорупційний суд ще треба буде наголосити відбір суддів до антикорупційного суду, а потім запустити цей антикорупційний суд. Тоді буде дуже непогано, якщо вже в цьому році він запрацює. Але зараз все більше я не впевнений в тому, тому бачу, що хто затягує це, і депутатський корпус не дуже налаштований взагалі працювати. Тому що коли в залі у четвер менше, ніж 200 депутатів деякий час було, це каже про те, що прийняти буде дуже важко. Пане Бориславе, власне, якраз щодо відбору суддів і точаться активні дискусії зараз, коли питання торкається створення антикорупційного суду, тому що от хотілося б вашу думку почути, чи є у нас певні особи, які можуть кваліфіковані, професійні і дійсно у яких немає там певних конфліктів інтересу, які могли б ось цей, скажімо, ось ці 40 посад, якщо я не помиляюся, зайняти. І так само є думка про те, що ми маємо залучати міжнародну спільноту, так само компетентну для того, щоб відбирати цих людей. На вашу думку, як має відбуватися відбір суддів до антикорупційного суду? По-перше, ми повинні відповісти, чи самостійні ми, чи маємо ми суб'єктність, чи не маємо ми суб'єктність. Якщо ми самі не можемо обрати собі суддів, якщо ми самі не довіряємо собі і не можемо дійсно вибрати тих, хто може виконувати чесно свої завдання, то чи є ми країною, чи є ми державою, яка взагалі має існувати? Я вважаю, що має існувати, тому ми можемо саме обрати. Наприклад, ми вже саме обирали собі представників, які працюють зараз в НАБУ та САП, тому ми можемо обирати таких. Але треба дуже ретельно підійти до тих комісій, які будуть обирати суддів. Але в мене дуже велике запитання саме до суддів, тому що це повинні бути кваліфіковані люди, які не мають конфлікту інтересів, які не мають якісь корупційних історій за своєю спиною, і до яких не буде запитань у суспільстві. От це буде дуже важко, тому що для мене зараз той склад суддівського корпусу, який ми маємо в Україні, до нього дуже велика кількість запитань. Так, є порядні судді, але дуже невелика кількість. І якщо ми не можемо зробити взагалі жодного районного суду в країні, який мав 100% довіру, то як зробити суд, до якої буде довіра, який би мав антикорупційний? Також у мене дуже велике запитання, чи взагалі запрацює антикорупційний суд, тому що ми знаємо, що, наприклад, в той же самій Європі чи інших країнах антикорупційні суди не працюють. І максимум, якою вони займаються, там десь хабарів 5 тисяч доларів, чи щось таке. Але сподівання наших західних партнерів на те, що він буде працювати, і він буде співпрацювати саме в корупційному руслі з САП та НАБУ, наводить на мислі, що ми повинні випробувати цей шлях, і якщо він допоможе, хай греться, але це буде дійсно щось, що змінить ситуацію в країні. Пане Бориславе, як гадаєте, от якщо все ж таки депутати дійдуть вже наступної сесії, як це прогнозує спікер парламенту Андрій Парубій, до власне питання створення Вищого антикорупційного суду, як будуть взагалі парламентарії голосувати? Я вважаю, що за антикорупційний суд в першому читанні зала проголосує. Я вірю в те, що коаліція зможе згрупуватися і прийти, хоч там якісь 200 голосів вони зможуть дати, 180. Якщо цього не станеться, навіщо взагалі потрібен цей парламент, якщо не можуть згрупуватися для того, щоб прийняти такі рішення, коли голосуються і коли співпраця з нашим найважливішим зараз фінансовим партнером, як МВФ, стоїть під загрозою.
Якщо вони не способні на це, то навіщо вони взагалі приходять до влади? Але знаєте, от деякі юристи кажуть про те, що створення фактично такої інституції, як антикорупційний суд, питання доведення провини і розгляду і слухань судових справ, які ведуть НАБУ і САП, питання не вирішить, що спершу потрібно проводити судову реформу. Ви вбачаєте от в антикорупційному суді той елемент, який завершить ланку, скажімо, от цю антикорупційну НАБУ, САП, антикорупційний суд? Ні, кажу ні, тому я вже казав про це. Ні, не може, тому що нам потрібно ще антикорупційна практика антикорупційного суду, апеляція, як буде це проводити. Розумієте, дуже велика кількість запитань. Це не панацея, це виключно один з інструментів, який допоможе вирішувати це питання, але кардинально воно не вирішиться. Для цього потрібен і час, і досвід, і фахові спеціалісти, як в НАБУ, так і в САП, і в інших структурах. І я хочу наголосити на тому, що те, що зараз я спілкувався з колегами, європейськими колегами, які дивляться, як працює САП, вони дуже задоволені, як працює спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тому що, але кажуть, що вони повинні отримати більший досвід і збільшити свій штат для того, щоб виконувати свої обов'язки. Пане Бориславе, дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого прямого ефіру. Борислав Дякую, Береза, Галина. позафракційний народний депутат України, член антикорупційного парламентського комітету, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Ярославе, якщо маєте коментар, от за підсумовуючи питання антикорупційного суду, прошу. Ну, власне, пан Береза десь підтвердив ту тезу, про яку ми з вами говорили, що в парламенті є готовність проголосувати за створення антикорупційного суду при умові, якщо справді вплив на кадрову політику обрання суддів матимуть винятково українці і громадяни України. Зате готові проголосувати позафракційні, очевидно, і представники опозиції, зокрема позафракційний пан Береза. Інші формули більш жорсткішого впливу з боку Заходу, очевидно, принаймні на даному етапі матимуть спротив в українському парламенті, більше то в українській політичній еліті загалом. Тому зараз під такі варіанти, які вимагає Захід, голосів немає. І, в принципі, під законопроект, який хотів би зараз бачити президент, і версія редакції, який він є, також не факт, що голосів буде достатньо, враховуючи той тиск, який є в тому числі Захід. От, повертаючись до роботи парламенту під час цієї сесії, цю осінь, знаєте, якось навіть неформально охрестили осінню реформу, тому що дійсно була ухвалена медична реформа, освітня, було проголосований закон про освіту. І от повертаючись до того, що дійсно на форумі у Давосі пані Лагард і глава держави Петро Порошенко будуть обговорювати хід реформ в Україні, чи вважаєте ви, що він наразі є ефективним? Зокрема, ну, ті проголосовані документи під час цієї сесії. Яким шляхом рухаємося? Ну, по формі реформи справді відбуваються, і більшість з тих змін, які вносяться, вони погоджуються з нашими там західними партнерами, десь там корелюються з тими умовами, з домовленостями, які безпосередньо в коаліційній угоді, тому що зовсім недавно ще взагалі були ми в ступорі. Але наскільки практична реалізація цих реформ сприятиме розвитку економіки України, наскільки швидко на це відчують, якісь плюси відчує суспільство, воно дуже складно сказати, тому що дуже багато цих змін вони відбуваються десь по формі. Є проблема зі змістом, зокрема починаючи там з реформи цієї децентралізації, йдучи далі до медицини, до пенсійної і до освітньої. Тому зробити однозначний висновок складно. Просто, ну, знаєте, у нас дискусії заговорюються на рівні там, от є реформи, нема реформи, і будь-які зміни називаються реформами. У нас президент вже озвучив, що у нас понад 160, якщо я не помиляюся, реформ свого часу. Хотілося б дізнатися, скільки з них вже реалізовано. Тому важко однозначно судити. Сам процес руху, він не позитивний, в тому плані, що справді вдається вносити певні зміни, але їхня якість, ну, це тема окремих дискусій, напевно, і вузьких спеціалістів, багато в чому по окремим напрямкам. Але що варто відзначити за останній період українського парламенту, це те, що справді документи почали ухвалюватися і голосів на них вистачає. Тобто по-іншому зараз працює логіка парламентська, ніж це було, зокрема, в 2016 році, коли, ми пригадуємо, взагалі голосів не було. Інша справа, що, по суті, депутатів більше в парламенті не стало, їх навіть менше, просто карточками ефективніше і швидше голосують один за одного. І менше читають законопроекти, на жаль, а дуже часто взагалі не розуміють, за що голосують. І це також вплинуло на швидкість ухвалення в позитивному плані прийняття рішень. Менше дискусій навколо законопроектів фахових. Буквально винятки – це законопроект по Донбасу і ще буквально декілька там законопроектів
стандартів по освіті, які досить аргументовано довго говорять. А всі інші приймаються дуже часто зранку написані, в обід подані, ввечері прийняті. Ну, це далеко від розуміння парламентської роботи і взагалі, що таке парламентаризм. Тому вплив парламенту, він дуже сильно зменшився, але в той же час така по формі ефективність його начебто збільшилася по кількості, але не по якості. Повернемося до нашої розмови. Зараз додамо оперативної інформації. У центрі Одеси відбулася стрілянина. Інцидент стався на вулиці Новосільського. За попередньою інформацією, одна людина загинула. Наразі на місці події працюють правоохоронці, які з'ясовують обставини інциденту. Проводиться розшук інших учасників стрілянини. Власне, більше розповість радник голови Нацполіції Одеси Руслан Форостяк. Він з нами на прямому зв'язку. Пан Руслане, будь ласка, от свіжа інформація, яку маєте, чим можете поділитися? Прошу, слухаємо вас. Вітаю, студія. У нас дійсно трапився неприємний інцидент на вулиці Новосельського, межі центру міста Одеси. За попередніми даними, дільничний інспектор та оперативний працівник Приморського відділку поліції перевіряли інформацію на Одесі, де за попередніми також даними переховувався правопорушник, що розшукувався за правопорушення, передбаченої частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство з застосуванням вогнепальної зброї. Вказаний правопорушник знаходиться на місці події і раптово надав фізичний спротив та застосував вогнепальну зброю до працівників поліції, поранивши при цьому дільничого інспектора. Правоохоронці викликали допомогу. В результаті правопорушник був застрелений на місці дії з застосуванням табельної зброї. В результаті операції 3 поліцейських отримали вогнепальні поранення, один із них важкі. Численні вогнепальні поранення знаходяться в важкому стані в лікарні. Пане Руслане, інформацію не дуже добре вас чуємо. Інформацію щодо того, що одна людина загинула внаслідок інциденту, можете підтвердити? І ще раз я вас погано чую. Так само не дуже добре вас чую. Будь ласка, чи можете підтвердити інформацію, що внаслідок інциденту одна людина загинула? Був застрелений правопорушник на місці з застосуванням табельної зброї поліцейськими, що прибули на допомогу. В результаті у нас 3 поліцейських отримали поранення, один із них у важкому стані. Зловмисник застрелений на місці. Скажіть, будь ласка, чи доправлені правоохоронці до лікарні, чи надано вже їм медичну допомогу? Звичайно, всі доставлені до медичного закладу, тим більше, що один у важкому стані. Чи з'ясовано вже причину, власне, цього інциденту, пане Руслане? Ну, я ж пояснював, певно, погано чути. На адресі працював дільничий, що перевіряв інформацію, де за попередніми даними знаходилась особа, що розшукувалась за правопорушення, передбачене частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство з застосуванням вогнепальної зброї. Пане Руслане, дуже дякуємо вам, що знайшли час та долучилися до нашого прямого ефіру. Руслан Форостяк, радник голови Нацполіції Одеси, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Власне, він розповів подробиці інциденту, що сьогодні стався у місті. Пане Ярославе, ну от багато хто говорить, повертаючись до нашої теми. Ми говоримо сьогодні про роботу українського парламенту, про рішення, які ухвалювалися і які заплановані на вже порядки денні наступної сесії. Багато говорять про те, що фактично вже ми підійшли до такої поки неактивної фази передвиборчої кампанії. І саме від цього будуть залежати ті чи іншого рішення і голосування у сесійній залі. Чи чекати якогось переформату, знаєте, між фракціями, між політичними групами у коаліції чи ні? Ну, очевидно, це рік передвиборчий, вже можна говорити про активну навіть фазу виборчої кампанії. Фактично, з лютого нова сесія парламенту стане такою ареною президентських довбоїв, в тому числі вже і парламентських виборів. Звичайно, що з наближенням виборів політичні еліти, зокрема це відіб'ється і на парламенті, робитимуть ставку на тих чи інших кандидатів, можна очікувати певні переформатування. Що стосується переформатування в коаліції, це напряму залежатиме від того, чи буде досягнуто порозуміння між Народним фронтом, БПП і їхніми сателітами щодо того, що єдиним кандидатом від влади
є Петро Порошенко і не буде інших кандидатів, то очевидно переформатувань певне не буде. Навпаки, може відбутися певне зміцнення навколо коаліції певних депутатів. Якщо будуть розбіжності всередині, то це відповідно призведе до центрових рухів, і фактично багато членів БПП чи Народного фронту шукатимуть інших кандидатів, які мають непогані шанси перемогти на цих виборах. Тому зараз однозначно ці дискусії точаться, і це питання фактично навесні буде, я думаю, остаточно вирішено, і буде зрозуміло, чи є Петро Порошенко по флангу влади, чи є ще інші кандидати, які там балотуватимуться. І, звичайно, всі інші кандидати, там може від опозиції, навряд чи можна говорити, що зараз буде досягнута якась єдина кандидатура чи єдина особа, враховуючи різношерстність коаліції. Опозиції, взагалі, сам формат роботи в опозиції, в ньому складно до якогось певного об'єднання, в принципі. Тому про це можна буде говорити вже ближче, очевидно, до кінця року. Пане Ярославе, я дуже дякую вам за розмову, за візит до нашої студії. Політехнолог Ярослав Макітра був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТR продовжить «Заман». Залишайтеся разом із нами, зовсім скоро повернемося до цієї студії.